квітні місяці буде додатковий поїзд, це 554-й. Він буде відправлятися з Києва в 7 годин 50 хвилин і прибувати до Тернополя в 14:55. З Тернополя буде відправлятися в 15:50 і прибувати до столиці Києва в 22:40. Один із найпопулярніших напрямків серед тернополян під час свят – столиця. Залізниця ж святкуванню не завадить, переконує начальник вокзалу. 554-й потяг до Києва та в Тернопіль доставлятиме пасажирів 27 квітня, 1, 6, 8 та 12 травня. Ймовірно, що додаткові потяги на травневі і великодні свята «Укрзалізниця» призначатиме надалі і в інших напрямках, каже начальник вокзалу. А тернополянам радить, аби уникнути ажіотажу, квитки купити завчасно. Забронювати їх можна за 45 діб.